До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну родина Тученків виготовляла мультфільми у себе вдома. У вільний від роботи час Альона писала сценарій, син Максим озвучував тексти, а чоловік Сергій збирав докупи картинки і змушував їх рухатися. В основному мультики розраховані на дітей віком від 2 років – про букви, цифри, географію та історію України. Усі вони україномовні. Дитячий канал «Хмаринка» представляє. На початку березня через війну родині довелося покинути свою домашню мультиплікаційну студію. Наше місто було вже під обстрілами і вирішили, що потрібно їхати, потрібно в першу чергу вивезти дитину в безпечне місце, бо знаходитися, чути це, відчувати на собі ці вибухи, для дитини це не може пройти безслідно, тому потрібно було її вивозити. Евакуаційний потяг привіз лисичан до Хмельницького. Тут Сергій та Альона знайшли житло та працюють дистанційно. Продовжувати створювати україномовний контент на власному YouTube-каналі можливості в них немає, бо усе технічне забезпечення залишилося вдома. Втім, завдяки дружбі із хмельницьким волонтером Хмаринка отримала шанс на життя. У нас у Хмельницькому є знайомий, який давно підтримував цей канал, і він нас, можна сказати, спонукав продовжувати, завірив у підтримці, почав збирати кошти для того, щоб залучати фрилансерів, бо в нас вже технічної можливості самостійно створювати мультики не було. Хмельничанин Олег Ровінець допомагає родині Тученків вже майже 2 роки. Розповідає про україномовний YouTube-канал на своїй сторінці у Facebook та збирає гроші на його існування. За його словами, мультфільмів українською дуже мало. Користь від нашої роботи сплине там через 10, 20, 30 років, але цю роботу має хтось робити. Чому мультики в основному будуть московською мовою, чому мої діти дивляться московською, бо коли я своєму Назару сказав, йому 7 років, кажу, Назар, давай дивитися українські мультики. Ну давай, ми знайшли в Ютубі там міжменю. Він каже, а я це все бачив. Все, він хоче щось нове, а щось нове лізе тільки москальське. Зараз 7-річний Максим звільнився від місії озвучувати мультфільми. Тепер він просто глядач. Я раніше приймав участь, озвучував мультфільми. Мені це дуже подобалося. А зараз нам прийшлося виїхати з нашого рідного міста, і в нас і ноутбук залишився вдома, і мікрофон. Тепер моєї місії немає. Я просто їх дивлюся. У Хмельницькому родина наповнила свій YouTube-канал вже 5 новими відео. Наразі Хмаринка має понад 30 тисяч підписників. Плани в родині амбітні – зробити Хмаринку найпопулярнішим каналом України та перепнути цифру 100 тисяч підписників. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перед усім ти маєш точно знати, що таке чорна діра. Чорна діра – це фізичний об'єкт України.